За словами експертів, в Україні вже незабаром може подорожчати м'ясо. Вартість зросте ближче до кінця сезону. Продавці ж кажуть, поки свинина та яловичина у ціні зберігають більшою мірою стабільність, а ціни на курятину стрибнули вгору. Тут тільки свинина, ковбаски є різні. Є свина говяжа, є чиста свина. І свіжого м'яса продаємо, і свинина, і говядина, і телятина. Залежить від попиту. Тепер люди слабо взагалі беруть. Навіть на 70% слабше, як було до війни. 10 гривень, 15 гривень, де як ковбаски пішли вверх. Пан Юрій каже, минулого року під час блекаутів працювати було неабияк важко. Цього року до можливих віялових відключень продавці підготувалися. Трошки впливали. В темноті люди не дуже хочуть купляти. Ще й нема де держати, потім коли холодильники не працюють. І ми тоді не набирали м'яса. Покупці ж кажуть, у наш час відмовляють собі навіть у продуктах харчування, бо не спроможні із своїх пенсій та зарплат придбати собі те, що б хотілося. Я не можу. Кілограм чому? Так що не треба говорити, що вже абсолютно. Но якщо взяти і то, і то, і то, то дуже тяжко. З тих грошей вийти з положення дуже тяжко. Я купую свинину. На телятину дорожче я. А курятина? Курятину. А курятина теж дорога. Все дорогоє. Наразі кілограм курячої гомілки коштує 100 гривень, крилець – 110 гривень, а куряча тушка обійдеться у 100 гривень за кілограм. Дорогий корма, дорогий м'ясо. Я вважаю, що то нормально. Я не можу собі дозволити часто, але якщо так, нормально. То є справедливо, якщо ми купуємо кілограм тої кукурудзи 7,58, то як може бути дешеве м'ясо? Продавці м'яса кажуть, жителі стали купувати менше. Аби не втратити покупця, продавці змушені постійно запроваджувати акції. Ціни міняються почти кожен день. Курятина маленько, коли як скаче, там у них є свої ті акції, то теж можу враховувати у це м'ясо. Я більшість всього купую куряче м'ясо, так як по здоров'ю. А купую і фарш, купую собі на відбивну. Фахівці сподіваються, що ближчим часом в Україні з'явиться більше виробників м'ясної продукції. І за рахунок конкуренції ціни стабілізуються. Мукачівці тим часом кажуть, запасаються терпінням.